Я знаю тільки Гофмаршала. Він не припав би мені до смаку, якби я був Луїзою Мюллер. А чому б ні? Дивно. Блискучий гардероб, атмосфера парфумів, за кожне недоладне слово жмені дукатів, і всього цього не досить, щоб купити прихильність міщанської дівки. Я складу любовну записку. Цей лист про арешт негайно віднести до суду. Тільки скажи там, нехай діють обережно, щоб не вийшло бунту. Слухаю, ваша вельможність. Ти розумієш? Музиканта Міллера. Музиканта Міллера. І його дружину. І його дружину. Цілком тихо. Поліція уміє тихо, ваша вельможність. Жах, що вам потрібно. Добрий вечір, мамзель. Я прийшов від вашого батька. Мого батька? А де мій батько? У в'язниці. У в'язниці? Чому у в'язниці? За зраду держави. Що-що? В особі її президента. Вирішено суворо покарати. Боже милосердний, а Фердінанд? Фердінанд має вибрати або леді Мільфорд, або позбавлення спадщини. А мати моя де? У прядильні. Ви, можливо, маєте ще якусь новину, кажіть далі. Те, що сталося, ви знаєте. Але не знаю, що має статися. Бідний ти чоловіче, в тебе сумне ремесло робити людей нещасними. Ну що може ще трапитись? Ну я ж по вашому обличчю бачу. Ну що ще, ну скажіть, ну. Не питайте більше ні про що. Ви перед тим сказали, що президент хоче суворо покарати. Що ви звете суворим? Карний процес. Я не розумію ваші страшні латинські слова.
можливий смертельний вирок. Дякую вам. Пробачте, я замикаю кімнату. А куди це ви поспішаєте, мамзель? До президента. Що? До президента. Куди? Чи ви не чуєте, до президента, який хоче, щоб мого батька судили на смерть? Ні, не хоче, але змушений звеліти, щоб судили. Я знаю, чого ви смієтесь. Високі особи не знають, що таке горе. Я розповім президенту, що таке горе. Я змалюю йому в усіх конвульсіях смерті ото горе, і коли йому від цього опису волосся не стане дибом, я на закінчення прокричу йому, що страшний суд труситиме в одному решеті і королів, і злодеїв. Ідіть, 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 я раджу вам, ідіть, і він виконає ваше бажання, але не зробить цього задарма. За яку ж ціну продає він свою людяність? Вродлива прохачка буде достатньою ціною. Така лагідна ціна за батька не буде для вас занадто великою? Хай тобі батько допоможе всемогутній. Твоя дочка може вмерти за тебе, але не согрішити. Ви куди? Спішаю до батька переказати вашу відповідь. Стривайте, я мушу його врятувати. Кажіть, радьте, що мушу я зробити? Є один засіб. Який це засіб? Пан майор повинен одмовитись від вас. І добровільно. Він цього не зробить. А ми спробуємо. Сюди. А що ти замишляєш? Ось папір. Чорнило. Перо. І кому я маю писати? Катою вашого батька. Що я маю писати? Ласкавий пане, уже три нестерпні дні минули, а ми з вами не бачились. Кому цей лист? Катові вашого батька. Цьому виною майор, який цілісінькі дні мене стереже. Кому цей лист? Катові вашого батька. Ти майстер катувати душу. Учора в нашому домі був президент. Забавно було дивитись, як добрий майор захищає мою честь. Яка підлота. Я мусила навмисне замліти, щоб не засміятися в голос. Завтра він на службі, пильнуйте, коли він од мене піде, і приходьте. Робіть, що хочете, я цього ніколи не писатиму. Все у вашій волі, мамзель. Стривайте. Диктуйте далі. Пильнуйте, коли він піде од мене і приходьте на умовлене місце до вашої ніжної Луїзи. Ніжної Луїзи. Все втіху мого життя віддати до ваших рук. Я дуже шкодую. Не йдіть.
Ви повинні скласти присягу, що цей лист написано добровільно. Тоді я залишусь. Ну, добре. Повторюйте за мною. Клянусь Богом, грізним і вічно справедливим. Клянусь Богом, грізним і вічно справедливим. Що цього листа написано добровільно. Що цього листа написано добровільно. І клянусь тримати все в секреті. Клянусь тримати все в секреті. Ну, залишилося поставити адресу. Пану гофмаршалу фон Кайльбу. Дякую. Боже, Боже, ти ствердиш свою початку, ці діяння пекла. А якщо я зажадаю цієї чарівної ручки? Я задушу тебе першої шлюбної ночі. Ви Луїза Міллер? Так. Будь ласка, леді Мілфорд. Це ви є мамзель Міллер? Дуже мило. Хоча й не красуня. Ви боїтеся мене? О, скільки вам років, дозвольте запитати? 18 минуло. 18? 18 років. Перше биття цієї пристрасті. Він теж кохає вперше. Що ж дивного, коли проміння одного світанку злилися докупи? Сідай! Як і буде, моя люба, я подбаю про твоє щастя. Моя Софі виходить заміж. Ти заступиш їй місце? Вибачте, мілоді, але я змушена відмовитись. Чи ви бачили таку вельможну даму? Але 18 років. Це не довго триває. І дівчата вашого стану вважають за щастя, коли влаштовуються на службу до пані? Я не відповідаю за своє походження. А на що ви сподіваєтесь, дорога моя? Чи може ваші пальці надто ніжні для роботи? Чи може ваше гарненьке личко не дає вам такої пихи? Моє личко, ласкава пані, не від мене. Ви, напевне, вважаєте, що будете завжди молодою, так? Те, що в твоєму дзеркалі здається тривким і вічним, це лише тонкий наліт золотої мішури, який рано чи пізно пристане до рук твого кавалера. І що ж ми будемо робити далі?
Я вас не розумію. Тепер слухай. Тільки не смійся і тепер кохати його. Смійся тільки думати про нього. Ти загинула. І ви примусите його вас кохати? Я розумію тебе. Я не можу бути з ним щаслива. Але і ти теж не будеш. Зруйнувати чуже блаженство – це також блаженство. Мій мені, Фердінанд! Вибачте, ми повинні сховатися. Вибачте. Прошу сюди, мілий. Вибачте, будь ласка. Луїзо, мій батько розлючений. Він примусить мене зробитися жорстоким сином. Нічого, не заперечу більше, моя Люба. Я негайно. Негайно біжу, міняю всі мої коштовності на гроші, позичу ще на ім'я батька розбійника, не гріх пограбувати, хіба його гроші – це не кревні кошти вітчизни. І ми з тобою утечемо. І де б не були ми, Луїзо, сонце буде сходити і заходити, Луїзо. Я не вірю більше в щасливі дні. Луїзо, як? Ти, я, кохання, ну хіба не міститься в цьому колі все? Нам уже нічого не треба в світі, нічого, Луїзо. Моя батьківщина там, де любить мене моя Луїза, і сліди твоїх ніг у дикій піщаній пустелі мені дорожче за собору своєї батьківщини. Замовкни. Луїза. Замовкни і залиш мене. У мого батька немає нікого, крім єдиної дочки. А твоє серце належить твоєму станові. Мої прагнення були блюзнірством, я жахом їх зрікаюсь. Як? Як ти зрікаєшся їх? Не скрегочи так зубами, у мене ще вистачить сили тебе втратити. Втратити? Луїзо! Як втратити, сонце моє, ти жартуєш? Дозволь мені подарувати батькові втікача сина і відмовитись від союзу, який похитнув би підвалене громадянство. Я знаю твоє серце, люби, воно гаряче, як твоє кохання. Ти подаруй його іншій, гідніший, шляхетній. Ти мене не повинен більше бачити. Луїза. Прощайте, пане Фердінанде, прощайте. Луїза. Тебе тримає тут щось інше. Залишайтесь при своїй думці, вона, можливо, зменшить горе. Холодний обов'язок у відповідь на палку любов, так? Ти хочеш сказати, що мене засліпила ця казка? Якийсь коханець утримує тебе. Луїзо, ти їдеш? Луїзо, нас унизу чекає карета. Ти їдеш? Ну, знай, тоді горе тобі і йому, якщо моя підозра ствердиться. Бажай, вимагай. Хочеш, я буду твоєю сестрою, твоєю подругою. Ти бідна, я продам все. Я продам коштовності, коней. Я все продам, нехай все буде твоє. Мілий, тепер він ваш. Візьміть його собі.
Киньтеся його обійми і тягніть його до алтаря. Тільки не забувайте, що ваш шлюбний поцілунок перерве примару самовбивці. Бог мені не засудить. Що сказала ця нещасна? Барин, ваш мілоді, візьміть його собі. Самовбивці? Міледі, мені не подобається ваш душевний стан. Згадайте, хто ви. Ні. Вона дівчина неординарна. Чудово, чудово, секретарю. І такої отрути найздоровіше тіло на гніну проказу переведеться. Сьогодні буде чудовий фейерверк, горітиме все місто. Я маю досить фейерверків у моєму власному домі, які всю мою велич можуть висадити в повітря. Ах, мон д'є, ви мене лякаєте. Все може загинути, Кельбе. Мій Фердінанд не хоче одружуватися з леді. Як це не хоче? Як це не хоче? Про це знає все місто, цей мар'яж у кожного на устах. Фердінанд кохає іншу. Ах, мундє, не хіба це перешкода? А ви запитайте про це у нього. І послухайте, що він відповість. Мундє, ну що він може відповісти? Що він викриє перед цілим світом злочин, який допоміг нам так високо піднестися. Що він викаже про наші підроблені листи й квітанції. Що він обох нас віддасть катові до рук. Ну, що ви можете на це сказати? Є! Серце німіє. Це ще нічого. Але водночас мої шпигуни доносять мені, що обершин фон Бок поцілює на ваше місце. Ви мене доводите до сказу. Ви сказали фон Бок? Фон Бок. Ах! Фон Бок, ви знаєте, що цей фон Бок, він заклятий мій ворог. Ви знаєте про це? А знаєте чому? Одного разу на балу принцеса Амалія згубила свою алмазну підв'язку. Ви знаєте, я перший помітив, хотів її підняти, але фон Бок кинувся, підняв, передав її принцесі Амалії і прихопив мій комплімент. До того ж, коли я повзав по паркету, він стер пудру з моєї перуки. Ну, такої думки. І оця людина, судячи по всьому, займе ваше місце і буде першою особою при дворі. Першою особою при... Це що, вирішило? Та? Все залежить тільки від вас. Залежить від мене? Моя умова. Треба... щоб Фердінанд обов'язково одружився з леді Мілфорд. Ага. Так, але чим я можу допомогти? Роз'єднати майора з його коханкою. Так, але що я можу для цього зробити? Виграємо все, коли ми змусимо його запідозрити дівчину. А, що вона краде. Зовсім ні. Хіба він цьому повірить? Що вона має іншого. А, і цей інший? Ви, баронне. Вона з благородних? Вона дочка музиканта.
З простолюддя? Ні, ну що ви, що ви? Це не годиться. Не годиться. Я досі не знав, чи для вас важливіше бути людиною бездоганної репутації, аніж впливовою людиною. Обличчямо це. Що ви? Ні, обличчямо це. Що ви робите? Мені вже самому набридло. Ні. Ви маєте цю репутацію. Я передумав. Я згоден. Я передумав вже. Чи згодні ви дати ваше ім'я для рандеву, що його вам запропонує листовно та дівчина? Бог з вами, я згоден. І загубити цього листа там, де він може випадково потрапити Фердінанду на очі? Наприклад, під час параду я завлю цього листа разом зі своєю хусточкою до носа. І фігурувати в ролі її коканця перед всіми. Я покажу цьому нахабному хлопчиську. Я зіпсую славу до моїх амурів. Я покладаюсь на вашу спритність, маршале. Маршал фон Кальбу. Ні, це неможливо. Дуже схоже на її руку. Відмовлялася тікати. Ось чому. Вона відкинула з ухвали глузування мого батька про те, що мить. Вона відчувала себе винною. Тепер усе розкривається переді мною. Усе. Луїза. Смерть і помста. Ви хотіли мене бачити, любий мій. Скрутити мерзотникові в'язи? Що? Маршале, цей ось лист, мабуть, випав у вас з кишені. І я, на щастя, знайшов його. Ви? Ага. Ну так візьміть. Якщо я поганий як коханець, то може буду кращим звідником. Це якесь неподобство. Терпіння! Любий маршал! Я хочу мати нагороду за свою зненацьку! Будьте розсудливі, любий мій! Більше, ніж треба! Щоб мати такого мерзотника, як ти! Ну, світ! Спокійно, цього не можна робити! У кімнаті, бароне! А що, варто з тобою ще йти до валу? Ну? Ви
Ви? А ви хочете насмілитись? Ви? Повна надій? Молода людина? Бог наш, але мені більше нема чого вже тут робити цьому слідчі. Але мені є що робити. Тобі? А? Нікчемо. Та тобі бути затичкою. Там, де людей стає все менше. Ану? Ай! В одну мить. 7 разів скорчитись. І 7 разів випрямитись, як метелик на шпильці. Раз! Ай! 2. 3. 4. Ще! Ще! Ах, як приручена мавпа, танцюватимеш ти зі мною під виття грішників. О, Господи! Ти своїми придворними штучками розважатимеш у вічній розпад. Господи! Він жартує. Погляньте, на чого сина гріха? На цю ганьбу! Що? Ганьбу 6-го дня творіння. Знаєш, шкода тільки унції мозку, цьому невдячному черепі. Додати б цю унцію пав'яну, і то він би став би цілком людиною. Такому віддавати своє серце. Але нехай не підповзає обліка фондули, які дай! А я її подай! Господи, що я так? Ми в Парижі. Встань! Навіть від нього! Що? Встань.